Найбільше у Європі поле лаванди. У Криму – у Бахчисарайському районі. Безкрає море, ароматною та цілющою квітки щороку приваблює сотні туристів та фотографів. Крім того, вирощування та переробка лаванди – непоганий бізнес. Кримське поле – друге за площею у світі після канадського. Тут щороку виробляють 5 тонн лавандової олії. Вирощують лаванду у Криму з 19 століття, але в останні 20 років галузь майже втратили. Вона не визнана сільгоспвиробництвом, тож немає допомоги і від держави. А цього року через пеку ще аномально низький врожай. Проблемами королеви ароматів переймалася Олексіна Дорогань. Найбільше в Європі лавандове поле – 120 гектарів. У Криму справжня мека для фотографів вражає розмахом та красою. Гамма оттінків цвітових. Во-вторых, ритм вот этих вот рядочков. Вот. В-третьих, конечно, безбрежне пространство. Лаванду вважають королевою ароматів. Її запах діє заспокійливо, тож це поле – царина релаксації. Ще древні римляни з диво квітки виготовляли пахучу воду, якою мили руки перед їжею. Лаванда знімає втому, заспокоює нерви, лікує гастрити, бронхіти та гоїть рани. В Криму її вирощують з 19 століття. Тут земля ніби спеціально створена для ефірно-олійних культур. Плантація живе 25 років. Щороку у світі виробляють 200 тонн лавандової олії. 5 тонн дає найбільше господарство Криму. Середня ціна – 500 гривень за кілограм. Окупаємость приходить десь на 5-й рік. Але за тим, чим вигідна лаванда, вона потребує мінімального уходу. Тобто вона потребує культивації і підкормок. І потім тільки обирати. Тобто рентабельність вирощування вже лаванди доволі значительна. Зазвичай під час збору врожаю поле виглядає яскравіше. Та цього року біда. Через спеку та дощі лаванда почорніла. 60% врожаю втрачено. Та в околиці все одно стоїть надзвичайний аромат. Комбайнер Віктор модернізував свою техніку, яку нині вже ніде не випускають. Романтика, жара. Коли йде уборка, пекло южне, 30-35 до 40. Техніка перегрівається. В липні у Бахчисараї найприємніше повітря в Криму, бо завод з переробки лаванди працює просто неба. Рослину обробляють винятково парою, тож продукт виходить світової якості. Содержання іменно лінолілоцитату повинно бути не менше 38%. Якщо б сирьо довго полежало, воно просто-напросто ми отримали дуже поганого качества лаванди. Тобто ми повинні, тобто її от косять, привозять к нам, а ми одразу перерабатуємо. Тобто не можна, щоб воно залежувалося. Качество, звісно, зміниться. Так, на етнофестивалі привертали увагу до цілющої квітки. Підтримка держави дуже потрібна. Галузь не визнана сільгоспвиробництвом. Тож і податкових пільг та кредитів ці аграрії не мають. Тож і допомоги з нинішньою бідою не буде. Зовсім по-іншому в Болгарії. Тут держава підтримує галузь. Україна ж може просто втратити лаванду та її експорт. Та надія завжди є. Закладаються дуже хороші види на урожай будущого року. Ми бачимо тут відростання закладки побігів, які на будущий рік дадуть нам, ми вважаємо, достатньо хороший урожай. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти ICTV.